Вже за традицією, на початку сесійного засідання депутати хвилиною мовчання вшановують всіх загиблих у зоні АТО ООС. На цей день ще й припала сумна дата – 80-ті роковини від початку масових розстрілів, здійснених гітлерівцями у Бабиному Яру. Власне, пленарну роботу у сесійній залі почали з депутатських запитів і звернень. Розпочався ремонт нашої траси H01 зі сторони лікарні «Сімашка». І наскільки я розумію, ну, можливо, Сергій Васильович ще скаже більш додатково, що в цьому році буде покритий верхній шар повністю дороги, яка проходить через наше місто. Це дуже круто, скажімо так, і дуже потрібно, і це чудово, що буде зроблено. Але що я хотів сказати, крім цього всього, ще є один дуже важливий момент. Асфальтобетон, який знімається верхній шар, і я вже так розумію, це заслуга нашого міського голови, він залишається в нашому місті. Тисячі тонн цієї суміші буде використано на благо нашого міста, на тій вулиці, де взагалі ніколи не було твердого покриття. Це теж надзвичайно важливо для нас, і я так розумію, вже частина вулиць засипана. Є визначені пріоритети, першочерговість теж засипання. Але я хочу звернутися, Сергій Васильович, кожен депутат, і я як депутат, маю теж виборців, і на нашому окрузі теж є вулиці. Можливо, вони не пріоритетні, скажімо так, але також там живуть люди, коли йдуть там дощі, то практично і пройти неможливо. Давайте, можливо, соберемося разом із усіма депутатами і визначимо, ну, вулиці, щоб було рівномірно якось розподілено воно, ну, на всі райони міста, щоб це було так, по справедливості. Я думаю, що крошки буде достатньо, щоб в нас не було якогось такого непорозуміння. Сергій Ананко запевнив, що попередній графік вже складений. Спочатку закривають найбільш проблемні вулиці у тих мікрорайонах, що ближче до місця зрізання асфальтного покриття. На трасі Н-01 наразі тривають активні підготовчі роботи до ремонту. Домовленість є з підрядною організацією, що в цьому році дійсно вони демонтують верхній шар асфальтобетону, тобто знімають бордюри, повністю демонтують і укладають перший шар асфальтобетону, який буде 10-12 сантиметрів по всій довжині вулиці. На наступний рік за зиму це дасть, ми побачимо, де слабкі місця, де усадки, де просадки. На наступний рік це буде демонтаж всіх опор зовнішнього освітлення, будуть монтуватися нові опори зовнішнього освітлення, буде демонтаж тротуарів, будуть укладатися нові тротуари по всій довжині дороги, де асфальтобетоном, де тротуарною плиткою. В деяких місцях, зокрема от на загреблі біля 6-ї школи, буде додатково встановлено зливова каналізація, три решітки зливової каналізації, тому що там, ну, завжди ми бачимо проблеми після зливи, там машини тонуть. Сьогоднішній день по асфальтній крихті. Хочу сказати, що нами зроблений такий невеличкий графік, куди ми завозимо по пріоритетності. Це вулиця Громова, вулиця Віри Гордієнко. Це на сьогоднішній день, сьогодні ці вулиці вже виконані в роботі, прогрейдеровані. На сьогодні ми завозимо вулицю Ржевську, тому що там, ну, страшна ситуація, і частину вулиці Івана Франка. Крім того, ми захисників України частково завезли від вулиці Кременчуцької до моста. Тепер верхню частину біля 12-ї школи завеземо і по ходу руху асфальтної крихти, де буде ремонтуватися, ну, дороги, ми будемо завозити вулиці там, де можемо заїхати зараз цими 30-тонними машинами. Асфальтної крихти буде достатньо, підкреслив міський голова, але не меншою проблемою є розпланувати її по вулицям міста, особливо по маленьким і вузьким. Інша крошка, яка на маленькі невеличкі вулиці, де не заїдуть великі машини, буде складуватися на базі СКП «Комунальник» і потім вже в порядку черговості якось буде ввозитися по невеличким вулицям міста. Дійсно, заявок і дзвонків 1001. Ну, чесне слово, по цій асфальтній крихті дуже багато дзвонків, але ми всі розуміємо, що одне діло завести асфальтну крихту, друге діло її впорядкувати, тобто чимось розрівняти, чимось розрейдерувати. Ми в неділю завозили буквально там чи в суботу на вулицю Віри Гордієнко, поламався у нас автогрейдер. Залишили там, ну, недороблену роботу, ну, вже в Фейсбуці ми почитали, що, ну, дураки дороги і все остальне. І свою я
Всі адрес, дуже багато негативів в адреса комунального підприємства. Вчора вже вулиця Віри Гордієнко повністю вже проїзна, повністю закрита. Я рахую, що зроблено воно на сьогоднішній день нормально, як воно зиму там вистоїть. На вчорашній день вже автобусний маршрут номер 4 відновив свою повноцінне функціонування по Гречківці. Тому що тоді ходив один тільки маршрут, на сьогоднішній день вже два маршрути по Гречківці буде ходити. Тому ми відновимо автобусні маршрути і такі пріоритетні великі вулиці. Тому по пропозиції Віктора Степановича, щоб у нас не було, чесно, хала-бала, кожен може надати свої пропозиції по вулицям міста в управління ЖКХ в письмовій формі. Сформуємо перелік, сформуємо список. Управління ЖКХ пропрацювало з ОСББ, прийнято рішення, що по одній машині ми завозимо в ОСББ, тільки ОСББ власними силами її впорядковують. Тому що силами комунальника ми, на жаль, не можемо робити всі прибудинкові території. Так само активно подають заявки голови кверткомів. Готові розглянути заявки і від депутатів щодо потреб асфальтної крихти на їх округах. Одразу на засіданні Анатолій Стригун повідомив, що в мікрорайоні Гора вже збираються обурені мешканці. Ту неділю люди збиралися, визивали Юлькома, визивали мене, але я не був на місці. Просили, щоб на цю неділю знову визивають Юлькома, збирається сходка. Примінством бунт. Люди вже крик душі, тому що рівчаки є по пів метра. Я вам пояснював і поясню, готов пояснити людям. Немає економічної доцільності возити з-за греблі крошку на гору. Я з вами згоден. Коли ми будемо різати вулицю Незалежності біля автостанції, вся асфальтна крихта буде перебазовуватись на гору, і ми там будемо працювати. Немає зараз смисла возити з-за греблі на гору, а із автостанції возити потім на Гречківку. Якщо 5 років, чи 7, чи 8 не засипалася гора, я просто прошу людей потерпіти трішки. На завершення обговорення цієї теми міський голова зробив акцент. Якщо мешканці якихось невеликих вулиць готові самі розпланувати асфальтну крихту по своїй дорозі, їм будуть надаватись пріоритети.